Шановні колеги, я вперше ще раз дякую за підтримку пропозиції, і я сподіваюся, підтримуєте правку. Перша правка 2683. Ми вводимо з вами базову загальну військову підготовку. Ця правка направлена на те, щоб унеможливити мобілізацію громадян, які пройшли базову загальну військову підготовку, однак не досягли того віку, який є сьогодні, 27 років. Тобто віку призову на мобілізацію. Тому що виходячи з того, як написаний сьогодні цей законопроект, якщо він буде в такому форматі проголосований, я хочу почути позицію Міністерства оборони. Чи з'являється можливість, якщо людина 18 років пройшла базову військову підготовку, вона може бути мобілізована, тому що вона отримує військову спеціальність і облікову, військово-облікову спеціальність і стає на військовий облік. Для того, щоб не було таких різночитань і ризиків, я прошу нашу правку підтримати і позицію міністерства хочу почути. Чи буде в такій редакції, яка є сьогодні, можливість мобілізувати людей, які пройшли базову військову підготовку, але не досягли 27 або, якщо ви зміните, 25 років? Дякую. Дякую, Міноборони. Генеральний штаб Міноборони немає. Тихо, хто розберіться? Логіка базової загальної військової підготовки полягала в тому, що після отримання цієї підготовки людина отримує військово-облікову спеціальність і потім може бути призвана на військову службу. Водночас вони ж продовжують здобувати вищу освіту, і в цей час у них їм надається відстрочка. Станом на сьогодні, виходячи з цього закону, чи може бути так чи ні, якщо можна, якщо людина пройшла базову загальновійськову підготовку у 18 років і потім не навчається, чи зможе її Міністерство оборони, Генеральний штаб мобілізувати, наприклад, 19 років, якщо цей законопроект буде проголосований? Базову загальну військову підготовку отримують громадяни виключно під час навчання в навчальних закладах. Вона пройшла, її після цього відрахували. Їй 19 років, є базова військова підготовка. Чи може бути вона мобілізована? Так, громадянин становиться військовозобов'язаним і може бути мобілізований. Дякую. Шановні колеги, тому я би просив вас підтримати і проголосувати правку нашу з нашою командою 2683, тому що вона дозволяє фактично мобілізувати людей і у 18, і у 19, і в 20, і в 21 рік. Тобто це не йде мова про те, що 25 або 27, як є сьогодні, або як може бути проголосовано в цьому законопроєкті, чи в тому, який вже проголосований, знаходиться на підписі у президента, якщо не помиляюсь, вже майже рік. Тому я хотів би все ж таки, щоб ви її підтримали, буду вам дякую. За це вдячний. Значить, Сергій Рахманін, потім Ігор Герасименко, Соломія Бобровська, Мар'яна Безубова. Дякую. Марко Володимирович, правильно. Базова військова підготовка передбачена для студентів вищих навчальних закладів. Але у нас ще є такий термін, як базова військова служба, елементом якої є базова військова підготовка. І особи, які проходять базову військову підготовку в рамках базової військової служби, вони ж також потрапляють в реєстр військовозобов'язаних і можуть бути підлягати призову під час мобілізації. Правильно розумію? Так, правильно. Але правка вноситься до 10 прим. 1, це базова загальна військова підготовка. Там є і далі вони будуть і до інших. 10 прим. 1, я ж дивився, воно стосується винятково студентів вишок. Так, я ж про це і казав. Ті, хто проходить... Навчається вище, так? Ті, хто не навчається, вони можуть бути мобілізовані в будь-якому віці, правильно розумію? Ну, якщо в них є військово-облікова спеціальність, якщо вони є військовозобов'язані, вони можуть... Ну, якщо вони пройдуть базову військову службу, вони таку спеціальність отримують. Теж отримують, так. Дякую. Ігор, будь ласка. Ну, так, у мене питання уточнення. Просто ми місяць тому, напевно, чи менше обговорювали питання про впровадження БЗВП і базової військової служби після закінчення дії воєнного стану. Правильно пам'ятаю нашу дискусію? І тоді, з огляду на це, запитання. Якщо ми говоримо про те, що закінчується правовий режим воєнного стану, і ми заходимо вже в іншу історію, коли ця умовна строкова служба, яка перетворюється в БЗВП і базову службу під час мирного стану, ми проходимо в режим, коли 18 років стають військовозобов'язаними. Ми цього боїмося, чи ми до цього готові? Ми готові приходити на такі рейки? Питання до всіх.
Мені здається, що коли ми говоримо про мирний час і можливість мобілізації, це зовсім інша історія, ніж коли ми говоримо про воєнний стан. Нагадайте мені, будь ласка, чи ми закінчили з впровадженням БЗВП після закінчення воєнного стану, чи ми на чому почали? БЗВП ми залишається зараз. Запроваджуємо стосовно відповідно до прикінцевих положень після 25-го року. Але ту норму, що ви кажете про воєнний стан, це запроваджується до вимоги до державної служби, до служби в Нацполі. Ага. Ігор, будь ласка. А Марко вже живе. Подивись. Да, таке питання. Ми ж за те, щоб, скажімо так, наша громадськість, наше суспільство було готове до захисту батьківщини повністю всі, так? Звичайно. Дивіться, у мене наступне питання. От і тут дилема. От там через 2 роки моєму сину 18 років, так? От він проходить базову військову підготовку, не будучи військовослужбовцем. Не будучи військовослужбовцем. Там вступив він вищий навчальний заклад, він для себе її проходить, да? Ну для себе і для кримінальних, да? І він зразу попадає під мобілізацію, так? Ні. Може попасти. Високий шанс. Колеги, давайте почекаємо. В нього є відсрочка. Поки він навчається послідовно. Так не навчається. Забуває. Якщо не навчається. Да. Ну а яким чином він отримає базову військову зараз? А так він пішов, ну ми ж йдемо до того, дивіться. В нас ж є ЦОУ, да? Ну, колишній ДОСАВ. Просто, от, ми ж, Міністерство оборони має запускати цю всю програму? Ми ж, десь у нас закон висить ззаді. Міністерство оборони його має напрацювати? Да? От на базі цього можна пройти базову військову підготовку. Якщо б ви, ну, це вже пропрацювало, воно вже їхала б ця машина, розумієте? Він пройшов базову військову підготовку, там тримісячний курс для себе особисто. Да? От тут я підтримую Дмитра Олександровича. Цим законом не передбачено цього. Тут передбачено отримання базової загальновійськової. Ні, я розумію, я вам просто накидую. Дивіться, дана правка дійсно стосується базової загальновійськової підготовки, але така сама ситуація з базовою військовою службою. Така сама ситуація. І якщо ми говоримо з вами про мирний час, там 5 місяців, якщо ми говоримо про стан, воєнний стан, там 3 місяці. І плюс, якщо ми говоримо про тих, хто йде на державну службу, вони мають зобов'язання, згідно цього закону, проходити таку підготовку. Тому давайте просто правду казати людям. Якщо цей закон такої редакції, яка є, буде прийнятий, якщо наші правки там розумної політики, сподіваюся, інших колег, наскільки я розумію, вони також є, не будуть підтримані, то після прийняття законопроекту 10449 у 18 років від 3 місяці людину можуть мобілізувати. Це правда, і це треба казати людям. Я дякую Генеральному штабу, що він це підтвердив, що сказав правду, на відміну від багатьох інших. І комітету дякую за ту позицію, яку я зараз почув. Тому я буду просити, щоб ви її поставили на голосування і просити підтримати. Дякую. Юрій Вікторович, я прочитав вашу правку і прочитав те, що пропонує комітет, правка комітетська. Шостий пункт. Ми трошки зовсім друге побачення. Прочитайте. Ну, я прочитав свою правку. Що саме вас це? Громадяни України, це комітетський варіант, які натестовані для присвоєння військового звання офіцерського складу після закінчення закладу вищої освіти, не проходять військову службу або базову загальну військову підготовку, підлягають направленню для проходження базової військової служби з урахуванням за можливості фаху, який вони здобули у заклад вищої освіти або за спорідненим військово-бриковим спеціальностями. Правильно. Це які вчилися, їх викинули. Да. От ми їх, щоб не упустити, отак забиваємо. А вас же взагалі, ну про все, які пройшли базову загальну військову підготовку, беруться на військову, та вони по-любому беруться на військовий облік, якщо пройшли. Вони по-любому беруться. І можуть бути мобілізовані. Це військово зобов'язані ми, а там обліки зобов'язані. Обліки зобов'язані. Це різні речі. І там написано, не здійснюються до досягнення ними 27 років, так як і сьогодні по закону. Буде 25, буде 25. А ні. Ну як ні? По закону по іншому. Я на визову. Визовної вік.
Дякую. Панове, знову ж повертаюся в тому форматі, в якому зараз ми навіть маємо за результатами рішень комітету, я вже не кажу про те, що зараз будемо голосувати, статтю 23, вона не спроможна. Краще залишити в поточній редакції. Тому тут питання як сили комітету, так і сили парламенту. Порівняйте, які статті, ми це обговорювали в чаті, у росіян і в поляків. Зовсім інша розмова і зовсім інша жорсткість. Коли ми будемо акцентуватися на тому, як максимально виписати, щоб не мобілізувати максимальну кількість народу, ну тоді не потрібен закон про мобілізацію. Просто не потрібен. В чинній редакції можна прекрасно опрацьовувати те, що зараз є. Ми тільки погіршуємо став і шанси держави таким популізмом в комітеті. Колеги, я би хотів, щоб кожен вибирав слова, ну що значить популізм. Ми боремося за дітей. І ми чітко показали рамки, що мобілізація відбувається з 27 років, якщо комітет або парламент прийняв 25-25. Викинули його з вуза, якому він навчався, але при цьому отримав базову військову підготовку. Чи не викинули? Це діти. Це наші діти, тому тут важливо, щоб ми саме на це і підходили. Тому я з задоволенням підтримую правку тільки за того, що ми обмежуємо в будь-яких випадках мобілізацію нашої дитини. А з 25, якщо парламент прийме, чи з 27, будь ласка, у нас є всі можливості з військового обліку взяти людей для ну, мобілізувати і далі захищати батьківщину. Тому я теж пропоную підтримати правку. Дмитро. Колеги, ну давайте просто правду казати. Тоді пропишіть, що з 18 років можна мобілізувати людей, дітей. Так воно зараз це прописано. Ні, мобілізувати? Конечно. В цьому законопроекті, да. А не в діючому законі. В діючому законі прописано, що всі, хто є військовозобов'язаними, вони призиваються на військову службу. Правильно, так ви цим законом всіх підводите під цю риску. Тому що сьогодні такої норми немає. Сьогодні потрапляють ті, хто пройшов військову кафедру, я не кричу, це мікрофон такий. Пройшов навчання, наприклад, в медичних вишах. Строкову військову службу. Строкову військову службу, так. В даному випадку ви це розповсюджуєте на всіх, тому що вас протягом двох місяців, вас запроваджується по всій державі, всі з 18 до 24 мають пройти базову військову підготовку. Правильно? Правильно. Всі. А сьогодні такого немає. По-перше, у нас не всі діти навчаються в вищих навчальних закладах. Ну там далі ж буде, ну, Марко Володимирович, ну при всій повазі, ну ми ж правду кажемо. Там далі прописано те ж саме не про базову військову, про базову військову службу прописано. В перехідних положеннях це є. В будь-якому випадку базова військова служба теж не охоплює всі громадян, які наступили в вищі навчальні заклади. В нас нема можливості навчати мільйони громадян в наших навчальних. Я зараз кажу про базову військову службу, а не підготовку. Ви пригадали про службу. І там, і там. А хто ще хотів питання задати? Ігор, ну, я з оборони. У мене питання до військових. Сформуйте, будь ласка, остаточно вашу відповідь, і ми переходимо до голосування. А ці правки. Я чесно скажу, якщо якщо військовий, ну скажімо так, громадянин України закінчив вищий навчальний заклад, не маючи навіть на увазі військовий, да, отримав офіцера запасу, да, там, молодший лейтенант. Ну це його обов'язок, вибачте, вони йти захищати державу. Да. Якщо він пройшов, прослужив срочну службу, да, звісно, що ми там срочну службу у нас можна до 25-ти, да, да? Якщо він з 18 пройшов і прослужив, вибачте мене, рік срочної служби, це його обов'язок захищати батьківщину. Тому я підтримую Юрія Вікторовича в цьому питанні. Я, скажімо так, ми тут благими намереннями дороговат, знаєте. Дивіться, дивіться, вас чітко все сказано. Ну тут іменно категорія громадян, студенти, які отримали вищу освіту, не вчилися як на пінжака, але в нього є фах. І ми їх беремо і направляємо, і потім він буде лейтенантом. У вас же такого не передбачено. Розумієте, я не проти вашої правки. Броні до 25 років. Більш конкретно, вас так би взагалі. Немає тобі. Ти не буде броні 25 років.
Буде але, колеги, пробуньте, я прошу. Не буде. Трудим, що не пробуньте. Не пробуньте. Колеги. Ми на майбутнє. Колеги. Я думаю, що всі. У мене питання до Міноборони. Нема Міноборони. Де Міноборони? До військових. До військових питання. Сформуйте, будь ласка, остаточно вашу відповідь по цій правці, яка була відхилена, і ми переходимо до голосування. Читайте, що написано. Что за блядь, не вижу, что стоит. 26,83. Тут совсем, блядь, везде правда. Я пропоную не враховувати цю правку, не надавати можливості бути непризваними громадянам, які закінчили базову загальновійськову підготовку. Дякую. Колеги, правка 26,83. Депутат Розумков та інші народні депутати, ця правка відхилена. Дмитро Олександрович наполягає на повній її врахування. Так, Дмитро? Абсолютно. Прошу, хочу сказати, що Генеральний штаб проти. Прошу голосувати, хто за повне врахування. Хто проти? Хто утримався? Два за, 10 утрималось, рішення не прийнято. Правка 27,90.